Голосу русину Подкарпаття. Чути звун неділю рано, тому селом плине, хоче чилять позганяти в церкви служба моспеме, того плине далеко, десь досігать до гранок, чилять гоне все учує, рознесло нас і пісок. А й боги по механізму у неділю звун гуде, доста мало, но за ним пак рано в циркус йде. Часто чуємо про те, що русинське двигання одмирять і відходить в минуле в'єдно з русинським словом сохташом. Бо ним стара челюдь радується нашій бесіді звикам. Що вшитко се неправда може служити примір з нашим слідуючим героєм, автором вовще продекламованих шорику. Мигаль Чиківдя, карпаторусинський поет, публіцист, збирач народного фольклора, член Свалявського общества Подкарпатських русинів, Союзу русинських писателів Закарпаття, Національної спілки новинарів України. Активно се займається поезією, пише історичні та етнографічні начерки, має прородну Боржавську долину. І згадує народні називки русину Подкарпаття і переписи людності 1921, 30, 38 року і далі. Слухайте голосу русину Подкарпаття. Міша Севрус. Севрус Юрій Юрійович. Я тебе знав дуже давно, знав тебе якраз уже так візуально, коли ти перший раз прийшов до мене за літературу. Файно потямлю. Тямішно, так? І ти мені тут теж приніс був подарок і русинський прапоро, приніс значки, і то для мене теж було дуже мило. І я тут так малося теж зачудувався, коли увидів твій вік, бо це були мої ученики того віка, якраз клас, який я випускав. Тому в мене перше якраз у тебе таке звідання, коли ти пристав до русинського двигання і чому? Як то казати, то не можу не розповісти. Яким прийшов, то мусить бути предісторія. То така я виріс у селі Березник, то верхнє Мерамора, шалать, кажуть, горішня Боржава. То як казати, я ріс так, батьки, мама з няням по роботах, а я все обставав розширення малого в одної прабабу, в другої. А то як є? То піду туди та цілий день вибуду, а царачурять там ще збирать, говорять за всякі житейські історії, за сохтаж, за праздник, за то швидко, що се діяло у селі. І то помило я почав то опитувати. І звик, і бесіду, варіант той місної бесіди, що там ковня є. І помило я та й губка у то у себе забирав. А далі вже з роками вже в інтернеті дуже мало років вплив на Віталій Бродсько з його тими сторінками «Русинська нація». Я там видів публікації за церкви, архітектуру, за народ. Я вже помело почав до того доходити, як у то є. Через ті публікації я ся много дізнав за наш народ, і я вже поняв, що ми є одільний народ і свою історію і культуру. Бо я малий розумів, що щось то не так. Рідко ж у нас інша бесіда, от той же російської та української, інша і всі звики. Я вже далі чим ріс, і тим я почав сознавати, що є такий народ, і я ся до нього відношу. Перший раз ти конкретно поняв, що ти русин, уже маючи базу, тобто від прабабки чи бабки одної, бабки другої, ти вже знав, бесіда якраз та автентична бесіда, котра жиє вже у тих людей, котрі вже фактично тепер, яких вже дуже мало. А от слово от русин, що я не українець, не говорю на діалекті, а я русин. Ти коли поняв? Я ще дуже малим, я чув, я то не дуже осознавав, що то значить. А так я вже поняв, що я русин. Вже десь, коли мені було 12-13 років, вже під впливом того проєкту Віталія Бродська, коли я там начитався і публікації, я тоді поняв, що є такий народ, і
я се відношу до того народу так, я вже твердо то знав і розумів. І ти поняв, що ти русин, і туди ти почав глядати, де б пристати до якоїсь русинської організації. Так було це якось по-другому? Ну, то не так було, бо я навіть чесно і не знав за якісь організації. Я видів, ну, якась яде робота, ну щось уже по публікаціях. Бо я не хочу приставати до організації, я хотів, та і там було у молодіжі, як то було популярно ще у тих контактах і однокласниках, ми більше у контактах, вести свою групу. Я создав групу, там називалася Закарпаття, я теж, так як на примірі Віталія Бродського, почав там публікувати церкви, всякі публікації зв'язані із русинством. Далі я йому теж допомагав дещо глядати. Я вже почав, що самому ніщо то тягнути, я почав допомагати Віталію. Він там був, зробив модератором на якоїсь сторінці, я йому там глядав публікації, допомагали йому і з ним робити ту роботу. Позреміш, у Березниках була русинська школа, тоді якраз роки початок 2000 до 2009 року, бо я точно знав, там під кінець я був директором тої русинської школи. Далі, у Березниках була організація русинська сільська. А ти щось за це знаєш? Коли я ходив до школи, я не знав. Я вже узнав, коли у 16 років, коли я ще познайомився з Кушніром, коли я вже вступив у Слав'янське общество, от тоді я вже узнав за те, що там були русинські класи і русинські організації. Ну, далі із тих книжок, що ви мені дали, там були брошури теж із тими, що Алмаш і Прощан би давав там. Слово за словом, це була така мала граматика, живе слово, читанка, наша отсюзнена історія, магучі, така маленька історія. І ще було там методичка про недільні школи. Я там видів, що там є і фотографії з Березники. Утворений урок там був. Там був утворений урок. Добре, от до Кушніра ти пішов, ти став нараз членом організації, бо чому я темлю, що ти був самий молодий член Свалявської організації русинської, тобто Общество Подкарпатських русинів, Свалявська організація. Скільки тобі року було? Тобі було 16 років. 16 років. Там за статутом ти мали право вже приймати членом організації. Ну, може, мали, але якісь не прийняли, то до мали. Ну, Кушнір юрист, значить, він знав, що він робить. Добре, ти брав участь уже таку у роботі організації Свалявської? Ну, тоді я ще не брав. Коли я вже вступив, тоді стараємося на ті, як писні з'їзди, а засідання, на збори ходити. Стараємося вже приходити, і там якось участвувати. Бо та і казав Кушнір, ти ліпше дещо пиши, дещо роби, і то буде мати хосенги, то просто прийдеш, раз просто посидіти, далися розійти. І то забере час, а хосна не дає. Коли ти почав писати по-русинськи? По-русинськи я почав писати, ще повім мою предісторію. У перший раз я написав там 2 стихи, коли вивчав 4 клас, написав їм там. Такою примітивщину, та і на діточий розум там за котика, пушка, курілка, мілка, всяка тематика. Далі я мені описували газету «Казковий вечір» дитячу, і там я загнав ті стихи, мама загнала, і далі та газета вийшла, ті стихи публікували. То в мене було такий стимул далі писати, і був то, як я в школі, я все був такий спокійний, тихий, то далі засміяли, і то лиш. А далі вже в таких роках, коли мені було 14, коли я вже знав твердо, що я русин, почав узнавати за бесіду, писати, я туди почав писати, було мені 15 років. А й був то, такою була примітивщина, то такі стихи між цимбурами, також заразну таку тематику, що утру між широкі кола ніщо нести і розказував. Коли ти опустив свою першу збірку? То було у 17-му році, у 2017 році. Тобі кілька років було? До 17. 17 років і вже вийшла твоя перша збірка. Які там були стихи, на які тематики? То пам'ятаю, були там такі патріотичні стихи, такі досить наївні патріотичні стихи. Було там пару на інтимну тематику, було присвячено таким соціальним темам. Пам'ятаю, там було пару стихів. Було за свого права, бо я тямлю Билим написав. Там усього тямлю файно було 36 стихів. Як називалася твоя друга збірка стиху, яку ти опустив десь, по-моєму, через рік або через 2? То через рік я випустив, то називався «Співанка русинської душі». То там не стихи були, а зобрані колядки, та й співанки, такі з Боржавської долини, котрі я сяк брався та записував. То фольклор, ай? Воно дуже цінно є. Яким тиражом то випустив? То було максимум 100 штук.
Ага, і вони все розійшли само собою. Розійшлися, я авто роздав. А в бібліотеці у селі, в школі не є? Є, я був роздав туди і в шкільну бібліотеку, і в сільську. Ага, тобто суддю і у шкільній бібліотеці, і в сільській. Основу гай, на уроках основуть, де знаєш? Ну так, я знав, що деколи їх основали, бо і мене віддали це явні книжки. Я б всяк дав на якийсь урок там на факультативу, з етнографії, краєзнавства. Ось як ще до нього обращали, коли їм треба було. Ну та знав, хтось як уснули. Тому що це дуже цінно є, і, як правило, нику чомусь не зберуть якраз такі локальні співанки народні, чомусь то не прийнято. Колись то збирали, але воно теж, як правило, не сукочувалося, ну або десь воно ся видавало, а тепер не прийнято. Вони мають особливо велику цінність, ще можна їх записати, і якраз, щоб давати тим дітям, туди, як кажуть, передається з покоління в покоління, бо інших не співають. А третя, яка була збірка? Ну, то вже були стихи, записки з Боржавської долини. Ну, там вже Тямрюк зайшло майно стихи. Тож, ну, там не можеш плисти усякі тематики. Там і за природу, і за русинство, за патріотизм. Ну, завшитко, що мені було на душі, завтом писав, там описував. Ну, і далі вже забрав. То теж того року так і вийшло. То в один року ще були дві збірки. Боже милостивий, сокоти народ, що мусить по світу ходити, та дав нам рай на щу землі, но раз не годі сме зажити. Прости, о що нам ще дало, ми не привикли сокотити. А все нам гія, коли хто, а пер що сміємо просити, ми забуваємо за тебе, а спомнимо лишко й біда. Прости нас, Боже, час утікать, якоїсь ріки гірська вода. Но сокотити тот народ, що рано йде поранкувати, а ввечері Рождество, колядках Твоє прославляти. Конали Великдені з пасками, прославля Твоє Воскресіння, помилуй чурять Подкарпатську, пошли нам благодать спасіння. Помилуй нас, простих руснаки, направ нас всіх на вірну путь, за нашу землю, Русь Карпатську. Ісусе Христе, не забудь. Слухайте голоси Русину Подкарпаття. А далі що було? Порозказуй, бо в тебе їх, я знав, є дуже много, і фактично ти сам на всі знаходив гроші, як кажеш, а потім роздавав їх. Далі я роздав, далі я вже брав описувати історію свого села, почав їм глядати якісь матеріали, бо дещо написати за Березник. Ну там я далі видав ту книжку, ну то теж невеликий тираж, теж десь коло 100 штук. Там я пам'ятаю, такі писав історичні нариси, етнографічні. То була збірка таких очерків, нарисів. Нарис. То не можеш повісти, така книжка історична у такому стандарті, як у то має йти. А, хронологічного. То я старав хронологічно то викласти. То я пам'ятаю, у той історичний очерк на от зачатку села і до приходу радянської влади. То я там такими очерками понаписував і то склав у одно. Там була розділ історія і етнографія. А котрими тися джерелами їх основав? Знаходив їм із таких книжок, тих книг, що і ви мені дали, знаходив їм у себе вдома, у Березниках, у бібліотеці. Була мені дала наша завучка Марія Миколаївна, теж там файні матеріали, що там було про село. Далі був у священника, він мені дуже дав много матеріалу. То як далі я видав удільний збірник «Історія Віри Березник», то вже друга була книжка. Ну, і там було много матеріалу у свободному доступі, що мадярські архіви, котрі можеш там оплатити за місяць і понаходити много такого матеріалу, що ще дотулять села. Ти з ними робив? Я з ними робив, там був чоловік, що мені допомагав з мадярського переводити. Було так, що я в неї сусідка, там у неї отець мадяр, теж много мені була допомогла з переводу. А Праський архів ти основав? Ну, там один є сайт, що я основав з того матеріалу. Ну, або майбільш там два сайти мадярських архівів, майбільш я основав з того. Ну, а наш ДАЗО, Державний архів Закарпатської області? Я туди, знаю, що не брав ніч, бо я якраз туди вже ще вчив Дрогобичеві. Тяжко було. А якось сюди йти, та як? Ну, і ще, так, перепис
1921 року, а це дуже хосенний перепис, якраз при написанні історії я сам по собі знав. Він оцифрований, він є в інтернеті. Ти його не хоснував. Ну, може, туди він ще й не був. Я хоснував, я тямлю, був. Був вже. Я ото хоснував, та ще хоснував, ну там віддільні видання тих переписів за 30-й рік, 41-й, я ото знаходив. Фактично 30-й рік вони у Празі і 38-й рік у Будапешті. То якраз чехословацького періоду, бо мадяри забрали вже постійний перепис. Дуже добре. Фактично теж такі локальні історії, тільки за них беруться. Там перед ними треба шапку знімати, тому що наробляться люди, удадуть і теж стає в селі, а з часом фактично хоснуючи його матеріали чоловіка навіть забувають. Ну, бо я знав таке, що навіть у Вікіпедію без авторства переходили матеріали. Ну і дуже шкода, тому що, ну, як правило, от такого автора сільського чоловіка матеріали забрати і не вказати на джерело практикують дуже многі. Ну і потім, уже після того, як ви взялися за історичні, етнографічні очерки, до поезії ви верталися ще? Я вертав, бо я розумів, коли між стихами і між такими нарисами, я розумів, що треба щось, я хоче про то писати. Раскіть у голову різе написати якийсь стих, то дописати, а нас у себе не треба видавлювати. У мене було теж таке, йой, чим найбільше написати, ну, то як казати, хто ридав, кожен через то проходив, але я знав, що треба писати і етнографічні очерки, історичні, там, де можеш щось зробити, якийсь має бути хвалітна робота, тобто теж має лишати сліду, яку має лишати після себе, а не хоч графоманство. Ясно. Ці ми переходимо і через графоманство, бо десь з кимось захоплюємося і забуваємо, що то вже не наше, що ми когось наслідуємо. Добре. Як називалися ваші подальші збірки? Була у мене книжка «Русинська сатира», там найбільше такі зайшли сатиричні стихи, де висміювалися всякі такі соціальні теми. Книжка ще назвати «Русинська сатира», бо там зайшло много і таких віршів, фактично патріотичних, етнографічних, або ж найбільше з тих стихів було на такі соціальні теми. І далі я ще був захопив акростихами. Акростихами я увидів, був навіть на українській літературі, коли ми читали, от там є. Я попробував то писати, теж так. Я так далі видав теж такий зборник акро по-нашому, там 100 русинських акростихів зайшло. Та я си думав, що я вперше то написав по-русинськи акростих. Бо я далі вже де недавно, я знав, що був такий поет Михаїл Чекан, теж у нього файно писав, жарю, дуже за нього мало інформації, бо знав я у нього акростих є русин і двохнорич. Файно то так написано. Що то теж... А на Подкарпатті за нього і не чули? І не чути, я вже узнав за нього від Михайла Феденишинця, від сина Володимира Феденишинця. Він навіть недавно публікував матеріал за Чекана. І там за нього було, як він і воював, і що писав, є поезія. Така у нього файна поезія, просто дуже мало знати за того чоловіка. Добре, тут давайте поговоримо ще з вами за вашу учобу, роботу, тому що після школи ви пішли вчитися в Дрогобич на екологічний відділ, так він називався? Був біолого-природничий факультет, а я там кафедра екології і географії. Чому у Дрогобич? Як то я здав ЗНО і почав подавати університети. У мене в Ужгороді я подавав на лісове господарство, у Львові на екологію і у Дрогобичеві. І там я проходив в Ужгороді і у Львові. Та і в многих містах я подав, то вже просто для страховки. І далі у Дрогобичеві я там проходив на державне місто. Замовлення, державне замовлення, то й на контракт, понятно. І просто там екологія, і там батьки мене не радили, ліпше йди на еколога вчити, за то я їм тепер дуже файно дякую. Тобто робота вам все любить? Мені все любить, бо живіт теж пов'язаний з літературою, з луками та й з екологією, бо і дідо любить там не робляти там із прискіпами, там на землі з усякими усадори, всякі няньо, там усякі прискіпи скипить і з лином не роблять, так далі. Та я то полюбив, та як полізти, я виріс в такому селі гірському, де живу там з крайки села за потоком під ранком Медої, де я в такому місці жив, що я пов'язаний, я мусив то пов'язувати, бо то як полізти, я з тим скап. Тепер ви робите обласну екобезпеці.
То, що ви видите по Подкарпаттю, як ви на то реагуєте? То, що, наприклад, на тематику сміття, що недавно я написав публікацію у Тюзнину, проблемно. І то треба би якось, у першу чергу у люди була свідомість, екологічна свідомість, то почати робити з себе, аби зменшити у ті хиби. Бо проблем є много, або проблема ще починати з того, дуже великий примір, є мусор, та можу то заплатити, аби машина забрала і полізав то вже на сміттєзвалище. Як воно це переповнено, це не переповнено, то вже друга тема, або хоч сьося держати. Або у нас є упутирать у ріку, бо вода понесе, туйка єнно. Далі йдеся у хащу, не риби, тоді, коли риби не є, мусору може достанути. І все єнно. Далі друге, не сокотиться в то, що є довкола. Та й що тут і казати за промисел, у нас є мало промисла, а тот промисел, що є, та треба модернізувати, бо то такий де вплив дуже паскудний. Треба міняти. Треба міняти, но... От, дійсно, то, що у вас накипає на душі, бо на даний момент, ведучи рубрику «Зелена Тюзнина» у нашому журналі, ви все почали описувати. Тобто вже в цьому номері 5, що був, ви вже дали якраз про сміття. А що плануєте давати тепер? Ну, я хочу б далі описати, але за міні-гідростанції, котрі так зайшло дуже в моду просувати їх класти на наших поточках. Ну, то кажуть, відновлювана енергія, то лише на Хосенна, то на Хосенна таких ріках найповнородних і ріках, а у нас на таких, де дуже крутий схил, та й де вони найменш повнородні, то з того, наоборот, Хосна ніяко не буде Більше біду зробить. Ну, ти хочеш описати за природно-заповідний фонд, за заказники, національні парки, то є файна історія, то ще тягне ще від Австро-Мадярщини і до тепер, то у нас 12% всієї території відноситься до природно-заповідного фонду. Ну, а там можна много писати і донести людям, бо у нас теж є пам'ятки природи загальнодержавного значення, місцевого значення. Люди навіть деколи не знають, що то є таке, бо то не доноситься до такого загалу. На сайті Тюзнину, Тухус недавно поклали були свою статтю про ялинки. Скажіть, бо не кожен читав, може якраз люди обернуть свій позов після того на сайт, на те, що там написано, бо стаття про мене дуже інтересна, але мені се видить із вуста автора, то прозвучить намного ефективніше. Про ялинку у мене давно, треба ялинку на Новий рік принесися, зробити, принесися, та вроді з одного боку радувався, з другого боку жагмів, но нащо у то робити за пару днів із сох. Всякий пені на зрині сятки теж у то березя, кажуть, ми йде на березя, та треба виробити убов там, пляка пура забити. А я піду там, хоч що, там якось май дрібної, бо шкоду такої файної робити. Ну та й все, вже за Новий рік. Тут яка тема? Прийдеться, ну що є на ялинка, виробити, ну ялинку покласти, та то хіба не буде. Або на самому ділі, бо дякувати тільки у нас є обшир, які села у нас є, і рики, і мері. Два стоялинок. Обивателів много. А то у кожній двір ялинку, то десь знати. Ну, та за той пен я писав, що найліпше замінити штучну. Ну, хоч то теж, як воно кажеться, штучна, та або паску не впро, або штучна, як се покладе, та прослужить і 10 років. Ну, або хто вже хоче мати живу ялинку, та ліпше купувати в ті ялинки є у нас у Ужгороді і по других городах є такі уже, як полісно, так на жаргоні точки, де продають такі ялинки, то от місних лісгоспів, і там на кожній ялинці є то штрих-код, тож дійсно та ялинка виросла на такій плантації, де є спеціально вирощують просяки, ну, якраз про такі дійства. Ну і там кожен є збірку, кожен може перевірити, то, якою то має походження. Ну і далі, ясно, в вирощах то може далі здасти на переробку. Ну а у селах, що там казати, яку переробку де? Та спалити то вже. Ялинку би на Новий рік, коли вже скорше у брата, бо піднив подарок був від старшини до брата. Пахує глявся аромат, і бери малаги з неба, такий сохтаж, чим Новий рік, до хиш ялинку треба. Хоч мало інак вже не так, бо штучно її замінять, но откось кладеться усе живу, і ніч прося не мінять.
Про мене штучна не жила, горію хоже бити, жила й сохне, вержеся, і мов за не забити. Найліпше у річі все жиле, і так у нас і мало, бо кілько древце росло, та шкода би пропало. Слухайте голосу Русину Подкарпаття. Ви були якраз делегатом світових конгресу Русину, по-моєму, не одного. Тобто представником якраз молодіжного крила, по-моєму. Но що ви можете повісти, отак, ваш позор на цю світову організацію Русину? Як ви її можете оцінити? Ну, як оцінити, якраз я тепер узяримся от того 13-го конгресу, що був у Славлярі, і дотепер я ото перечитав ряду інформацію, і в общому казати, ну, чесно кажучи, які були хиби на 13-му конгресі, так утощав передається на другий конгрес і далі передається по днешній день. Там резолюція пише, от обратитися до української влади оборознати русини, як було у одній резолюції, так був жаль і тепер. Якщо обратити до польської влади оборознати геноцид, операцію Рисла так утося, так то обстає. З боку ся видить, то що добре, коли ся збирав ту русини з тих усіх держав, бо там поговорити за проблеми, в тому, щоб судити, або хотілося ефективніше. Хотілося мало ефективно. Добре, і ще до вас таке звідання. Фактично, ви є членом Русинської спілки писателів. Ще при Градові, в Тямлю, Мукачеві доставали якраз посвідчення. Ви після того, я знав, перегружали тот орган, спілку писателів. Розкажіть мало про то, чому ви то зробили і які фактично результати того всього, бо десь 2 або 3 роки тому, так почали вже той процес перегрузки. Ну, то дійсно, то було в Мукачеві, то дуже файно Тямлю, то дуже був радий, бо перед тим на 2 дні скорше мене Юрій Продан запросив у Виноградово виступити. То було до Дня Русина, я там зачитав стихи свої, він мені вручив подяку, то в мене такий спомин дуже теплий. А далі у Мукачеві День Русина, і там теж я виступив, то я пам'ятаю, вручали премію імені Івана Петровця, дістав її Володимир Новак, а мені була вручена та призеру грамота. Ну і тоді там, притом я ще був написав заяву на вступ у Союз русинських писателів. Ну я, якби не Іван Бузаш, не Іван Бенячовський, то я би, чесно кажучи, я би і не знав, що така спілка є. Ну і був він, мені розказав, познайомив мене з радом, повів написати заяву. Ну я написав і тоді вступив. Тоді він мене там прийняв, вручив мені легітимацію. Ну а далі як було? Далі то, я був тоді дуже радий, що я у Союзі писателів. То мені було як я між писателями, я Сирахман Адде. Цікаві з поддержки, десь когось научить чомусь, десь підскажуть щось. Або фактично далі з плином часу у Кремлас та й Бузаша, мені з ні з ким було ще суритувати на щось, на таку тематику. Там ніч не було, такої роботи ще фактично не робила, далі побуло мало часу, ряд умер, далі така ситуація. Коронавірус, усі діла, далі там Михайло Бабідорич, він був заступником. І там піднімалася тема зробити засідання, було брати голову, і там члени правління поміняти, ким то треба. І ми ще дорадили там вести премію імені Мягаграда, у то, що був перший голова Союзу русинських писателів на його честь. Дали вручати найбільш починаючим писателям, другим людям, там 2 номінації література і культура. Заохочувати, зробити, як повісти, людям якусь мотивацію дали робити у культурному плані, у літературному. Витуся вручало, щороку вручило. То як повісти, тепер тяжко вести якусь таку роботу, таку масштабну, або такими силами помалу то втручати дали Бог. Хоч щось було, далі вже помало надіємося на ліпший час, та буде в то найбільш так, з таким темпом. Кроме премії імені
Мегаляграда. А ви ще щось зробили? От, ну, книжку пустили, от хоча б одну, а там альманах, журнал, щось у цьому плані. Це ви просто не мали часу ще то зробити. Сеч рік був зайнятий субо лише таку документацію із Реєстрацію із організації. реєстрацією, бо там уже повторюся в то, із ту організацію то не можна було із перереєстрацію, і мусить було заново. А в то процес затягнув, ну а там Ну, так Бабідорич до нас приходив і казав, що альманах то мой, бо я голова спілки письменників. То, що ви віддаєте, то каже, маєте мені віддасти. Ну, уже готово є. то, як кажуть, без коментарів. Да. Добре. Ну, там, А ну, що хочеш- плануєте, Міша, на будущее, що зробити? То як організація чи Як організація іменно. ну, як організація, то вже будемо ще радити, що далі робити. Хочеться видасти, ну так як тут вже прощенай буде, я рад випущав русинські писателі з Закарпаття. Ну, він такі брошури хочеться випустити, ну далі там, де усі теперішні писателі, ті вже покойні, там забрати такий матеріал, то далі випустити. Ну, а далі то вже... Мені це видить логічно, бо було вашої організації, ну я не можу совітувати, ну просто так напрошується вже в'єдно з нами робити альманах. Тобто було ефективніше, мені це видить, прикластися до роботи і зробити всім в'єдно, тому що я виджу по цю нині, по альманахові, чим більше люди робить, я ще раз повторю, не крутиться там кругом, а робить, тоді воно легко і входить. Тому що один зробив то, другий то, третій то, об'єдналися і щось зробили. Туди то буде на хосен. Бо фактично нам дуже тяжко, і воно нелогічно. Є рядом ціла спілка русинських писателів, або з ними не робимо. Тут в якійсь мірі нагадує, є держава, наприклад, де є Русинський університет, а співпраця з русинськими організаціями дуже слаба у тих державах. Тобто університет русинського відділення із організаціями русинськими не дуже контактують. Так і в нас спілка русинських писателів, і фактично вже ми, які впущаємо 5-й альманах, не дуже контактуємо. Я думаю, що на будущому то самому треба маленько поправити. То по-любому треба поправити. Та й організація фактично тепер почала, хоч щось вже почала дихати, бо за ті предыдущі роки, так ще стало, що. Та і всі русинські організації Подкарпаття, тобто вони говорять, що у них 1200 членів, у них там вони такі великі, а фактично, коли це приходить, 2-3 чоловік для роботи вони не можуть мобілізувати. Добре, а самі що плануєте зробити якраз у такому недалекому будущому? У мене тепер явня у планах там пишу, коли явня дяка, такі діточі спомини, там я споминав історії, що ми ще дуже затямили, і ото такі нариси собі записував, хочу таку прозу видасти. І має вже вийти моя книжка маленьким екологам, там зайшло десь 36 таких куртих оповідань, дитячих оповідань по-русинську. То я екологічні теми дітям, то маю вже скоро вийти. І далі що там помало пишу стихи, так не переучуся, коли явня дяка. І то далі, хочу б я то так далі, то вже до гороха скласти і так видасть. Коли я то не згадував, то не знати, що завтра буде, а не щось це планувати. Етнографії явня вночі, я б хотів то іще наглядати, назбирати, і то якось розумно скласти, бо то якось було, як повісти. Така серйозна робота. Тут віднестися до того відповідально і з розуму. Що б сте пожадали русинам Подкарпаття, Карпато-русинам перед Новим роком, перед Різдвом? Новим роком я би пожелав у першу чергу, аби вже настав мир, аби було благополуччя, такої сімейної теплоти, аби Бог усіх сокотив. А має дуже б пожелав єдності, аби дав Господь Бог, бо ми вже дійшли до того, аби ми не збиралися та радилися за день та й пень, та й за всякі мовні тут і хиби. Не хиби, а такі ситуації. Аби ми вже дійшли в єдності якоїсь порозуміння вже із того, як повісти з бесіду, і оприділилися, куди ми маємо далі йти. Бо то правду каже, що тут є організація, тут є одна, друга, третя, а що то не може
ще скапчати та якось, ну, кожний... Ну, буде ефект, скапчатися в тому плані, якщо для роботи. Бо більше скапчувати, то є такі, що предлагають, давайте скапчаємося, а фактично чоловік каже, ви будете робити, я всього чую, я буду главний. Добре, а русинам світа, нашим братам з Гатаром, що ви сте пожидали? Нам світа, і теж, як перед Новим роком, та й святками була благодать, і, бо файно відпразнували, та й по-жовому, не було в них ніяких хиб там, де вони живуть. Вони мали те, що могли маємо в Україні. Бо це ніде не мали, та й не втрачали свою народність, та й більше, ясно, там, де вони живуть у таких умовах, де їм там і легко сокотити, а бо у кожного є свої хиби, бо без того ніяк, бо дав би Бог, бо вони ті хиба ходили, та якось бо вони ще мали добре, бо вони сокотили все своє ім'я, свою бесіду, та й народ був навхтем. А слухачам ЛМФМ, тому що слухають радіо не Лемрусин. Слухачам ЛМФМ хочу повісти теж, що самоліпшого, самі файні рінчування. Та й бо слухали нашу бесіду, бо тут на РМФМ приходить много людей, кожен свою історію, кожен особистість, кожен щось годин розказати. Щоб їм було інтересно слухати. Бо їм було інтересно слухати, бо по-русинськи можеш говорити на всякі теми, екологічні, соціальні, історію і так далі. Бо вони розуміли, що русинська то така слов'янська бесіда, як усі другі. І русини – то такий правдивий, настоящий народ. Більше інтересних героїв. Дякуємо, Мішку. Не розуміє наш народ, як годно так то ще стати, орзичами усього других, а своє старе забирати. На Рождество був кричун, та й був барко усе життя, а тепер не знати лодки, що місто то у нас куття. Давно у проруб не скакали, а розчатилася вода. Привикли були ми робити, бо ніч не було без труда. Не староста проводить свадьбу, вже чинить конкурс та мада, а чим майдали мало гуслю, а троцконит якась біда. А на Великдень місто Пасхи, видатко хотів би куріч, закручуванці та й бабулку, давно забирав хижі піч. І Хеллоуін з Америки за океан уже прийшов, тоді, коли Руснак з родину перед свічку в тин пішов. Та й бо соркань забракували, то той кажуть прошлий рік. У нашому краю вже мульфери, як їх називають чоловік. Той фіглями, но кажу, чинити треба си сортаж, бо кить забудемо своє, та геть пропаде народ наш. Голоси русину Подкарпаття.